Добрый день! Это канал «Я и мамині тваринки». И мы идем пастися. Это мои дітиська идут коло мене. Идем. Идем. Зірочка, шоколадочку и пошли. Пошли, мои хорошие все. Турбок, тяжковато трохи йти. Шоколадочка, йди, дівчинко моя. Давай, не ставай мені під ногами. Тікай. Я знаю, що ти вже побачила мене сямушки в кишені, то все. То вже повний капець. Пішли, зірка. Ворушіться. Шоколадка, тут так тяжко вилізти. О, все моє. Братія вся. О, бачите? Лебеді летять. Чую, що десь шум такий. Тік, каштан, тікай, пішли. Пішли, каштанчику. Ти як твоя мама? Та, господі, мама плетуже гараць. На тобі ніхто, ще зірка. Ой, боже. Ти як той, як зірка, як шоколадка. Нігде не добре, тільки під ногами. А де? А, он четвертий. Думаю, де подівся четвертий. Ой. Ще так нема на чому пасти, але потрошки, потрошки. Зранку ягоню. А на день малі женут. Пішли, каштанчик, ходи. Каштанчик, бігом, ходи сюди, пішли. Вверху сосна, будемо там їсти. Привчайтеся. В росу неохота носа мочити, да, шоколадка? Лучше сямушки в кишені. Так, зіронька. Пішли мої козульки. Мазульки, регідзульки. Їсти зранку я їм не давала. Ну, їдло на ніж, коли у них заложене. Я маю на увазі пиття. Приходять з поля, тоді їдять. Бо якщо дати їм наїстися, коли вони мають йти пастися, то тоді вони кажуть, пасися сама. Вони тільки б'ються лобаками. А так, знаходять траву і пасуться. Чуєте, як яр скавулить? Він хотів йти за мною, а я не хотіла брати, бо слизько зранку. А мені його треба з дому вести на мотузку. Ось таке то діло. На повідку мається на увазі. А він шарпає слизько. Жарко. Жарко, хоч і сонечка нема. У нас нині дощ передають взагалі-то. Така хмарна погода. Долина вроді зеленіє. О, йду. Йду. А о, бачиш? Кориця. Бачиш, прутатко? По жопі, Люба, дасть, будеш шоколадку мені зіркою обіжати. Ось такі-то справи. Така-то у нас красота. Зараз йдемо. Попасемося. Ще врано ми їх не гонили. Я нині перший раз жену на росу. Йди, шоколадка, йди пастися, йди. То подоїла, козенят напоїла. Там ті менші осталися в хліві. А ті пішли за мною пастися. Вже думаю, може Бог дасть на Пасху, то вже й там тих начнем вигонити. Будуть малі вдома. Буде кому мені помогти, так? І будемо їх гонити. На росу я навряд буду їх гонити сама. А отже, на день малих двох буде гнати і будуть пасти. Зараз підуть по соснині, скрізь. Вчора так файно понапасалися, прийшли, ще випили пиття. І як м'ячики були. Та й таке-то. Ось так. Та як весь час їдуть.
рядочком, шнурочком, малітький попід ноги. Треба добре дивитися, щоб не перечепитися, так? Або за шоколадку зіркою. Іди, іди, шоколадна, йди. Шоколадка зіркою бояться оставатися взаді, бо ті ліпатри їх б'ють. Іди, іди. Ось такі-то справи. Ху, прила. Тепло на дворі, хоч і хмарно. Але вже й така пора, я вже навіть не знаю, яке нині один. 12-те, вроді, число. Що, шоколадка, вона не лізе до тебе, вона тільки підійшла. Вже бігом рятую тебе. На що ж? Вже бігом тебе рятую. Так, зірка, так. От вас дві, хоч би не пропустити. Що, шоколадка, ти своє з'їла, тікай. Шоколадка, не наглій. На, лапочка, на тобі, на, моя солодка їж. Бо ті клаповушинки, то такі наглюшечки, на, киця. Їж, киця, бо з'їдять, поки ти подумаєш. Що там тобі йде? Шоколадка, ти такий наглий, як паровоз. Нікому не даси з'їсти нічого. Шоколадка! То що таке? Ну ти таке. На. О, лапоці дали. І кнопоці дали. А шоколадці зараз по жопі дамо. Що? Отако, о, бачиш як? На халюгам дають. Все, втікай, зірка. Ви їсте? Такого не вмієте ще. Треба вас навчити. Дивіться, вже не спіло вийти, як вже кішно. Наверх. Все, втікай. Так, пастися. Бігом? Дивіться, як мій каштан сосну наминає. Ех, як смачно. Пасіться, чого поставати? У мене є доктор, який дає смачно поїсти. Є на чому пастися. І будьте добрі, пасіться. І ті їдять соснинку. І ті їдять. Каштанчик не їсть. Каштанчику! Красавчику! Пішов сосну їсти. Ті козлики кастрировані вже не козлики, як сказати, козички. Вже в них нема, тільки одні. А тако, о. Доктор пастися бігом. Всі мають траву, нема, тільки в кишені є сімочки для вас, да? Ану пастися, без цієї вредні. Розходилися і пасуться, хай собі там пасуться. Ось такі-то справеньки. Ті собі всі четверо карапузи. Вчора двоє козенят я прибрала. З тих, що привезений, то, що дуже поволі пив. Ось, і в нього була причина на те пити. В нього жолудок трошки не так був, не такий. А другу просто взяла, зарізала, бо їм там затісно. І все, двох прибрали, щоб було їм більше місця. Ось такі діла, ще мають двох забрати, і вже буде їм трошки більше місця. І вже треба буде тоді забрати перегородку, і хай вони собі всі разом вже ходять. Щоб привикали одні до других. О, та й таке-то. Ось так. Козятка. Маленькі пасуться, да? Рабчик малий. Ось такі справи. Бачите, як збирають травичку. Красота. Пташки співають.
Нема часу гнати, але треба. Не хтять вже їсти ні сіна, ні соломи так, як треба. Сіно в мене хуже осталося, те, що є. Нема чого казати, що файне, хуже осталося, не хтять. Солома файна, але вони її теж не хтять. Ось такі-то справи. Ого! Пасіться, пасіться, то я б чихнула. Дякую, дякую, каштанчику, дякую. Я б чихнула, він мекнув. Ой. Та й таке-то. Ай, там пасуться. Зараз туди так до вала підемо. Ну, я знімати більше не буду. Я показала, як вони пасуться. То питали, пасеш кози, не пасеш. Малі пасут цілий тиждень. Ну, Наталя каже, ай, в мене телефон не так знімає. Ось то. О, там бачите, та біла полоса. Отам діюча дюра леса. Ну, диру вирив. Та й усе. Тут їх багато є, тих дир по тих ровах. Вон там, вон, де світліше. Вон, бачите, теж діюча дюра. Ладненько, всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги.